Сміттєвий протест. Кілька десятків громадян принесли під стіни Міністерства внутрішніх справ сміттєві корзини. На кожній красувалася наліпка, що позначала різні структури правоохоронних органів. Акцію активісти приурочили до Всеукраїнського дня боротьби зі свавіллям правоохоронних органів. Його вважають пікетувальники в українській міліції вдосталь. Лише за останній рік в країні були десятки випадків, коли люди при погонах перевищували свою владу, били учасників акцій протесту і тероризували звичайних громадян. Учасники акції вимагали звільнити нинішнє керівництво міністерства, деполітизувати правоохоронні органи і створити дієву громадську раду. Ми очікуємо, що принаймні якась кількість працівників міліції зрозуміє всю небезпеку цієї гри з народом і принаймні трошки призупиниться. Само собою ми розуміємо, що реальні зміни в Україні може відбутися тільки тоді, коли повністю зміниться нинішній режим. Всю міліцію взяти і об неї витерти ноги на підставі того, що є в міліції ті, хто ганьблять, мені здається, ну це просто плювок в адресу тих працівників кримінального розшуку, слідчих, які іноді ризикують життям і розкривають реальні кримінальні злочини.